В ефірі телекомпанії «Круг новини», в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Півтори сотні здорових дерев вирубали на території колишнього дитячого санаторію «Сонечко». Рішення міської влади по літньому театру скасовано. Апеляційний суд визнав його незаконним і задовольнив скаргу громадських об'єднань. На вулиці Єврейській, 2, може в будь-який момент обрушитися балкон. 28 жовтня відзначається 75-та річниця визволення України від фашистських загарбників. В Одесі на Алеї Слави традиційно відбулася урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу в парку Шевченка. У заході взяли участь керівництва міста та області, а також депутати і чиновники. Крім них, прийшли покласти квіти дипломати, військові, ветерани, представники різних релігійних конфесій і городяни. У церемонії також взяли участь учні військового ліцею та оркестр ВМС України. Урочистий захід супроводжувався збройовим салютом. 28 жовтня вважають датою остаточного вигнання окупаційних військ за межі території України. Дата стала офіційним державним святом в 2009 році. Відповідний наказ підписав колишній президент України Віктор Ющенко. На честь річниці визволення України від нацистських загарбників Одеської обласної державної адміністрації відбулося нагородження ветеранів Другої світової війни та колишніх в'язнів гетто. Нагороди ветеранам вручив заступник голови обласної державної адміністрації Віталій Свідчинський. Дорогі друзі, шановні ветерани, представники громадськості, представники влади, сьогодні минають 75 роковини визволення нашої великої держави України від німецько-фашистських загарбників. Саме завдяки вам ми змогли в той час врятувати весь світ від нацистів. Величезний подвиг, який будуть пам'ятати в віка. Ви врятували мільйони життів, ви встановили справедливість на нашій планеті і довели всім, що будь-якого агресора, який прийшов до нас зі зброєю, буде повержено. Я хочу в цей день побажати кожному з вас, найголовніше – це міцного здоров'я. Ви набрались величезної мудрості, я прошу кожного з вас передавати цю мудрість нам, молодому поколінню. 75 років тому міста і села України були остаточно звільнені від фашистських загарбників. Найбільша цінність будь-якої держави – те, що люди отримали мирне небо над головою. І сьогодні країна вшановує пам'ять тих, завдяки кому це стало можливим. Пам'ять про тих, хто самовіддано рятував рідну землю і здобув перемогу над окупантами, назавжди живе у наших серцях. Півтори сотні дерев незаконно вирубані на території колишнього дитячого санаторію «Сонечко» в районі 13-ї станції Великого фонтану. Як припускають громадські активісти, ділянка готується під висотну забудову. Санаторій профілакторії «Сонечко» лінолеумного заводу «Большевик» перейшов у приватну власність в якості компенсації боргу підприємства ще 15 років тому. Зараз власник будівель і орендар ділянки – компанія «Брухт». Крім неї, вирубати дерева нікому. Після того, як місцеві жителі поскаржилися на міський сайт звернень громадян, на місце прибули працівники Київської районної адміністрації з приписом з приводу порушень. Оскільки представники фірми на місці не було, документ приклеїли на воротах. Там його і виявили активісти громадської організації «Спільна мета». Йде уборка території. Так, як масова рептилерія? Зачистка, зачистка. Це припис міської ради стосовно того, що… Вони тільки що були. Хто? Ну, от ця адміністрація Київського райвідділу, чи як? Що вони зробили? Нічого не зробили, зробили приписання, а там далі вже пусто. А яке приписання? По видаленню дерева також незадовільний санітарний стан прилеглих територій. Інформаційного щита про проведення будь-яких робіт немає. Громадські активісти викликали поліцію і написали заяву. До моменту нашого приїзду припис районної адміністрації зник з воріт. Ніякого руху за парканом поки не помітно. Зрозуміло, що ділянку будуть забудовувати. А до цього винні за вирубку дерев та інші порушення мають понести відповідальність, якщо діяти за законом. Олександр Виноградов, Юрій Шинкаренко, телекомпанія «Круг».
Одеська мерія програла суд по літньому театру. Апеляційний адміністративний суд визнав дії міської влади незаконними та скасував рішення суду першої інстанції за позовом громадських організацій. Позовну заяву подавали міська організація Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» і громадський рух «Зелений лист». Перша інстанція, окружний адміністративний суд, став на захист інтересів мерії і безпосередньо власника майна і орендаря землі літнього театру компанії «Солинг». В апеляційній інстанції адвокати громадських активістів повторили головну тезу. Виконавчий комітет міської ради не мав права приймати будь-яке рішення про благоустрій театру і перевищив свої повноваження. До того ж, не було ні проєкту, ні дозволу департаменту охорони об'єктів культурної спадщини обласної державної адміністрації. Колегія апеляційного суду прийняла до уваги доводи сторони позивачів. Суд апеляційної інстанції сьогодні виніс рішення, яким задовольнив апеляційні скарги Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» та громадської організації «Зелений лист», скасував рішення суду першої інстанції та прийняв нове рішення, яким визнав незаконним та протиправним рішення виконавчого комітету Одеської міської ради про затвердження проєкту благоустрою на території літнього театру. Це маленька, але перемога громадськості, маленька перемога тих людей, які хочуть бачити там громадський простір, хочуть бачити там парк, а не комерційний простір. В ході засідання чітко проявилася позиція чиновників мерії щодо суспільної власності, що належить всім одеситам. Виконавчий комітет дійсно не може жодним чином пояснити, яке ж саме проєкт вони розглядали. Цей проєкт не йде додатком до оскаржуваного нами рішення. Дійсно, виконавчий комітет визнав, що вони жодної дії не вчинили з метою контролю цієї забудови і реконструкції благоустрою літнього театру. Міська рада має право подати апеляційну скаргу до Верховного суду. Як вважають адвокати позивачів, шанси на перемогу у мерії невеликі. Тепер громадським активістам потрібно виграти другий апеляційний процес про повернення літньому театру статусу пам'ятки. Олександр Виноградов, Альберт Наумов, телекомпанія «Круг». По вулиці Єврейській в самому центрі міста кожен день проходять сотні одеситів і туристів. Більшість з них і не здогадуються про досить серйозну небезпеку, що загрожує їхньому здоров'ю – аварійних балконах. Будинок за адресою Єврейська, 2, відомий як будинок Варфоломія Анатра, сімейство якого залишило слід в історію Одеси. Побудований в 1901-1902 році за проєктом архітектора Дмитренка. Цей пам'ятник архітектури давно не в кращому стані. Проте особливо серйозні справи з балконами будинку. На жаль, обвалення балкона не виключено, і це видно неозброєним оком. Одесити стурбовані цією проблемою та вважають, що нею слід терміново зайнятися. Очень расстраивает, тем более, что, по моему мнению, Одесса – это один из красивейших не только европейских, но и городов мира, поскольку количество оригинальных зданий конца 18 века просто поражает, и они действительно достойны более бдительного изучения, внимательного созерцания. Мы любим свою Одессу. И хотелось бы, чтобы было все в порядке, к сожалению. А как считаете, кто должен заниматься проблемой? О, как хозяин. Я думаю, что мэрия. Денег у них достаточно. На жаль, величний триповерховий будинок може не зберегтися для наступних поколінь одеситів. ЖКС Портофранківський давно не проводив ремонт, а департамент архітектури не втручається. Таким чином, через байдужість комунальників та міської влади Одеса може втратити ще один пам'ятник архітектури, а значить і частину свого історичного вигляду. Крім того, через відсутність ремонту можуть серйозно постраждати випадкові перехожі. Таких випадків у місті було немало. Інклюзивний дитячий майданчик за адресою вулиця Канатна, 101 функціонує вже понад місяць. Ігровий простір адаптовано для дітей з обмеженими можливостями здоров'я. Депутат міської ради Ольга Квасницька, одна із творців безбар'єрного майданчику для дітей Одеси, нагадала батькам про правила безпеки в ігровій зоні. Ідея створення цього дитячого майданчика з'явилася близько року тому, коли власники торгового центру на Середньофонтанській знесли дитячий комплекс заради розширення парковки. Реалізація проєкту, на який пішло 790 тисяч гривень, фінансувалася міськрадою за рахунок депутатських фондів. Зараз для малюків на площі 460 квадратних метрів функціонує безбар'єрна ігрова зона. Тут можна покататися на спеціальних гойдалках або погратися в дерев'яному дитячому містечку. По території майданчика легко приїде візок. Для батьків на майданчику розміщені правила безпеки, яким необхідно строго слідувати. Депутат Ольга Квасницька нагадала, як потрібно використовувати гойдалки Ківш.
Правило безопасности следующее, что в эту качелю, в этот ковш нужно слазить обязательно с ножками. И кто-то рядом должен раскачивать эту качелю. И слазить нужно с этого ковша только когда качель останавливается, потому что вы видите, что ее объемы достаточно большие. Дотримання правил безпеки стосується не тільки гойдолки ковша. Потрібно уважно стежити за дитиною весь час, щоб вона випадково не травмувалася. Любые предметы, которые здесь находятся, они имеют определенные правила использования. Как даже безобидная качеля, вот такая вот, вы видите, где ребеночек стоит и пытается, ну, с двух сторон они могут садиться, да, и качаться, можно удариться губками, потому что бросить эту качелю, и ребенок разобьет себе губу, как, в общем-то, и многие мы тоже в детстве это делали. Разбивали губу себе. Поэтому здесь важно, чтобы родитель стоял рядом и контролировал ситуацию, как используется та или иная качель. Батьки в цілому задоволені майданчиком і вважають його досить сучасним та безпечним. Головне – не забувати про правила безпеки, адже до небезпеки часто призводять не предмети на майданчику, а банальна неуважність або нехтування правилами користування майданчиком. Для дітей всіх возрастів, я вважаю, і для малышей, и даже для школьников. Видно, дети рады тут резвятся, играют и родителям хорошо. Очень продуманная площадка, совсем не опасно. Очень нравится. Мне очень нравится площадка, мы довольны все, потому что, вы знаете, да, после того, как закрыли площадку там возле торгового, ну, в районе торгового центра, детям вообще негде было гулять. Поэтому мы очень довольны. Нам тут близко пройти от дома на детскую площадку. Ребенку тоже нравится и лазанки вот эти вот, и качели. Подібні майданчики, де діти з інвалідністю можуть грати разом з іншими малюками і швидше соціалізуватися, знаходяться на Соборній площі та на вулиці Левітана, 101А. Ночі минулої суботи на Грецькій площі іноземці розпочали конфлікт з трьома одеситами, які після вечірки поверталися додому. Словесна перепалка переросла у бійку, під час якої один із правопорушників дістав ніж. В результаті двоє людей загинули. Розмахуючи ножем, правопорушник навіть не помітив, як завдав поранення не тільки одеситам, а й своєму землякові. В ході сутички було травмовано трьох людей. Від отриманих поранень двоє з них померли – 28-річний місцевий житель на місці події, а 21-річний іноземець у медичному закладі. Ще один постраждалий 30-річний одесит наразі перебуває у важкому стані в лікарні. Співробітники Приморського відділу поліції за гарячими слідами встановили та затримали трьох правопорушників. Їхні дії кваліфіковані як умисне вбивство, замах на вбивство та хуліганство. Усім трьом фігурантам оголошено про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання передбачене законом за вчинене – довічне позбавлення волі. Дострокову перемогу українського боксера Сергія Богачука в Лос-Анджелесі завершився поєдинок за титул WBC з американцем Тайлером Брансоном. Бій пройшов на арені «The Avalon» в американському Лос-Анджелесі. Непереможний українець, 24-річний Сергій Богачук, який виступає в напівсередній вазі, достроково переміг американського суперника Тайлера Брансона. Поєдинок повинен був складатися з 10 раундів, але українець завершив його нокаутом в четвертому і завоював титул ВБК «Continental America's Championship». Таким чином Богачук здобув 16-ту перемогу на професійному рингу в 16 боях. Благодійний фонд «Друзі музею», організатори проєкту «Скринька музейного знавця» запрошують дітей та їхніх батьків безкоштовно пограти у настільні музейні ігри, у кожній з яких дівчата і хлопчики зможуть познайомитися з колекціями одеських музеїв. А дорослі будуть мати можливість у діалоговій зустрічі обговорити, як ще можна поліпшити музеї міста для відвідування їх дітьми. 31 жовтня благодійний фонд «Друзі музею» запрошує всіх одеситів і гостей міста на презентацію великої серії настільних музейних ігор проєкту «Скринька музейного знавця», де діти безкоштовно зможуть пограти у настільні музейні ігри, додавши фарб картинам, поміняти місцями деталі полотен або ж зібрати свою власну музейну колекцію. 31 числа по адресу Греческая 1А, это Impact Hub Одесса, на втором этаже у нас будет презентация настольных игр. Мы вместе с детьми будем играть в эти игры, а со взрослыми говорить о том, какой у них личный опыт посещения музеев, у кого какие страхи связаны с семейным посещением музеев. Ну и в принципе в такой диалоговой встрече обсуждать, как мы можем улучшить музеи города для посещения семей вместе с детьми. До того ж, за словами организаторов, уже больше року в
Одесі кожна дитина може отримати карту музейного знавця. Карти об'єднує одна особливість – вони містять експонати з колекцій одеських музеїв. Проєкт «Скринька музейного знавця», який був створений за підтримки Українського культурного фонду, має на меті зробити музеї ближче до дітей і розвинути культуру сімейного відвідування музеїв. В цій карті є 11 музеїв-учасників. На останній страниці ви можете знайти всі адреса і час роботи цих музеїв. И каждая страничка посвящена отдельному музею. Вы здесь найдете три задания, которые вы можете всей семьей, либо ребенок сам выполнить. И по выполнению этих заданий вы получите вот такую вот наклейку. Видите, здесь есть три собранных красных. Когда ребенок заполняет всю карту музейного знатока, он получает грамоту. Но сейчас, благодаря Украинскому культурному фонду, мы расширили этот проект, и дети будут получать не только грамоты, уже те музейные знатоки, которые получили их 31 числа, получат подарки. Это музейные игры. Мы сделали три настольные игры по экспонатам одесских музеев и одну раскраску с правилами, которые учат нарушать детей правила. Поэтому мы, во-первых, призываем всех детей спешить и идти в музеи для того, чтобы собрать все наклейки. Сейчас карты можно найти только в трех музеях, в остальных они закончились. Это музей археологический, это музей краеведческий и это литературный музей. Если вы все-таки еще не получили карту, не нашли ее, подходите в эти три музея, берите карты, заполняйте их, приходите к нам на презентацию 31 числа, мы тоже там будем раздавать эти карты бесплатно. Играйте с нами в эти игры, получайте их. 50 первых детей отримают данные настольные ігри у подарунок, а далі їх можна буде придбати у магазинах міста. Дізнатися більше про музеї міста, зробити їх, так би мовити, ближче до вас і ваших домівок пропонують організатори заходу. Отже, у четвер, 31 жовтня об 11 годині запрошуються діти з батьками, як одесити, так і гості міста. Зануритися у гру не тільки пізнавальну, а скоріше захоплюючу, а місцями навіть смішну і трохи несерйозно, щоб музейний світ асоціювався це не лише з піднесеним і складним, але і з чимось веселим, легким і надихаючим. Адже, за словами організаторів, вони щиро вірять в те, що у музеях є місце для фантазії і гри. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 29 жовтня в Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 7-9 тепла, в день 10-12 вище нуля.